Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні хочу підняти таке питання, чи варто змінювати кут літній на зиму, ну, на зиму ставити зимній кут. От у мене він зараз іще стоїть, літній кут, бачите, зараз збоку покажу, щоб було видніше, о, от так от. Зараз стоять у мене це поле, воно сонце. Бачите, да? Ну, небо таке майже чисте. От. Ну я його все одно сьогодні зміню цей кут на зимовий вже. І ми відразу подивимося, яка буде прибавочка до потужності виробленої. О, але, ну, хтось може зараз сказати, ну, звісно, треба змінювати, а як же, всі ж змінюють на зимовий кут і все таке. Ну, то, що роблять всі, то це для мене не аргумент, бо є багато таких речей, і ви самі про це знаєте, що всі роблять, але це не є правильно. О, чому я взагалі таке питання піднімаю? Бо замітив, та це навіть і доказувати, доводити не треба, що якщо панелі стоять отак от повністю горизонтально, тобто, ну, паралельно землі, то в пасмурну погоду, коли нема сонця, не видно сонця, взагалі не видно, то вони виробляють найбільшу кількість енергії, бо сонячне, ну, розсіяне світло, воно падає прямо, прямо з неба на землю. Тобто під прямим кутом, як би так. О, тому всіляке таке підвищення оцього угла чи направляння, кожен градус зменшує потроху виробіток електроенергії. Звісно, там і виробіток-то невеликий взимку, коли нема сонця. Але тим не менш є різниця. І я думаю, що ви зі мною погодитеся. О, тому виникло таке питання, якщо взимку більшість днів є без сонця, пасмурні дні, такі, що взагалі, а, ну, наприклад, в моєму регіоні, де я живу, Черкащина, ну, тут зимовий день, зимових днів у місяці, там, наприклад, листопад, якщо взяти грудень, січень, лютий, то це буквально, може бути, 4, 5, 6, ну, максимум 7. Ну, 7 це вже, 7, якщо сонячних днів, от таких, як зараз, то це вже за щастя, якщо в грудні. А так, то це 3-5 днів всього-навсього може бути сонячних. О, і чи варто раді отих прибавків сонячний день, коли панелі будуть стояти геть перпендикулярно до сонця, чи варто та прибавка втрат в пасмурні дні? Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Тобто в пасмурні дні, наприклад, 25-26 в місяці, і отак от горизонтально панелі будуть більше виробляти. Сонячних днів 3-5 в місяці, і вони будуть, звісно, ну, виробляти більше при зимовому куту. От, от таке в мене виникло питання. Я давно над ним, як би, думаю і не можу ніяк прийти до правильного рішення, варто чи ні. Тому хочу, щоб і ви підключились до цієї думки. Може, скажете, що в якихось регіонах варто, в якихось не варто. Не знаю, може, якісь є у кого думки, те, що я пропустив там, чи не врахував у своїх роздумах. О, якщо є в кого які думки, то пишіть. Ну, я думаю, ви мою думку зрозуміли, що я хотів сказати. О, це я вже перевіряв, що отак от панелі більше видають, ну, в пасмурну погоду, коли не видно сонця. Так що це вже не питання для мене. Питання, чи варто його цей кут змінювати. Якщо б, звісно, було б більше сонячних днів, ну, хоча б 10 було сонячних днів і більше в місяці, в зимовому у нас, ну, в моєму регіоні, це Черкащина, то тут би ніяких і питань наче не було, бо там переваги були б наче очевидними. А тут раді отих 3-4-5 днів сонячних варто чи змінювати той кут, ну, я не знаю. От. Пишіть, що ви про це думаєте. До речі, я вже
гайки пооткручував. Зараз я буду таки міняти на зимовий кут і подивимося зараз відразу, як зміниться виробіток. Так, зараз поки такий кут, ми підемо подивимося, скільки там видає це поле. Так, от я біля свого ватметра, і зараз у нас отой трекер, де я тільки що був, видає 2050 ватт. Бачите, напруга 214 вольт. Так, ну все, йду міняти кут. Так, змінив я кут на зимовий. Це в мене робиться неважко. А, я вже показував це. Там буквально 8, 4, да, 8 гайок треба відкрутити на тих стойках. О, і міняється угол. Так, йдемо дивитися, скільки вони зараз виробляють. Так, а зараз вони вже виробляють 2600 ватт. Ну, бачите, прибавка аж 600 ватт вийшла у нас. О, ну от я знову біля свого трекера. Ну, звісно, варто було очікувати прибавки, бо панелі вже дивляться. Ось, якщо так подивитися на кут, ось їхній кут, ось сонце, ну, більш-менш перпендикулярно вже. А це в мене такий зимовий кут. Ось, бачите. О, прибавка є. Є прибавка, ніхто й не казав, що її не буде. О, але чи варта ця прибавка втрат, яких я тепер буду отримувати, ну просто їх не уникнуть при такому куту, хмарну погоду, коли сонця зовсім не видно. Ну я вже пояснюю, які втрати будуть, не буду ще раз пояснювати, так що пишіть, варто змінювати цей кут, не варто, бо для мене якби це питання. Добре, всім до побачення, до слідуючих відео. Дякую за увагу.